Новини до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас. Пам'ять військових, які визволяли місто від нацистських окупантів, шанували сьогодні у Хмельницькому. Жителі обласного центру та представники влади поклали квіти до могил невідомих солдатів та меморіалу загиблим, що на військовому кладовищі. І вшанували жертв нацизму хвилиною мовчання. У неділю 25 березня, 74 роки, відколи Проскурів звільнили від окупантів. Тетяна Ворожцова продовжує. Загиблих під час Другої світової війни рідних та близьких згадують сьогодні хмельничани. Батько воював, дід воював, дядько воював, батько вернувся, бо батько в мене був з 10-го року і помер. Він був льотчиком. Батько мій загинув у 45-му році. Ну так, да. 9 мая була победа, а його 6 мая розірвало осколок. Тяжко вспоминати, але ж треба пам'ятати тих людей, які погибли, які дали нам можливість продовжувати життя. 25 березня виповниться 74 роки, відколи обласний центр, який тоді звався Проскуровим, звільнили від нацистських окупантів. Під час визволення території Хмельниччини, розповідає голова обласної ради ветеранів Володимир Купратий, загинуло близько 30 тисяч військовослужбовців. Це було звільнення і міста, як обласного центру, і області, на той час, яка називалась Кам'янець-Подільська. Ми знаємо, що область звільнена від німецьких фашистів в результаті успішного проведення Проскурівсько-Чернівецької операції. За звільнення нашої області загинуло біля 30 тисяч військовослужбовців. У звільненій області приймали активну участь і партизани. За словами Володимира Купратого, за період нацистської окупації на Хмельниччині було розстріляно і замучено 478 тисяч осіб. Сьогодні загиблих військових та мирних жителів згадали хвилиною мовчання і поклали квіти до могил невідомим солдатам. Це дуже великий подвиг. Ми дуже цінуємо те, що вони зробили. Я дуже вдячна цим людям за те, що вони воювали, вони показали свою мужність. Ці люди поклали життя заради нас. І зараз ми можемо пишатись ними, тому що вони захистили нас, і зараз ми можемо жити в буквальному мирі. Хоч і на сході йде АТО. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. До інших тем, у Хмельницькому визначилися з форматом сміттєпереробного заводу. На ньому будуть компостувати органіку, переробляти іншу вторсировину та продавати її. За попередніми підрахунками, його будівництво обійдеться у 30 мільйонів євро. Про це повідомив помічник міського голови Микола Ваврищук. Коли розпочнуть зводити завод, у мерії не кажуть. Зараз проводять тендер на розробку техніко-економічного обґрунтування будівництва. Більше у сюжеті Надій Драганчук. 90 тисяч тонн сміття щороку викидають жителі Хмельницького. Зараз увесь непотріб звозять на місцевий полігон. І пакети, і пластик, скло, папір та рештки їжі. За понад 60 років тут сміття нагромадилося заввишки, як 9-поверховий будинок. Можливість нашого полігону вичерпала вже давним-давно свій ресурс, оскільки полігон експлуатується з 56-го року. Відповідно, накопичення відходів йде максимально, це становить близько 5 мільйонів. Розв'язати проблему з хмельницьким непотребом мав би сміттєпереробний завод, вважає голова обласної організації Українського товариства охорони природи Юрій Резніков. Згадує, вперше про таку ініціативу почув у 1976 році. Було два питання: що робити далі? Або будувати нове звалище, ну його прийдеться будувати десь за межами міста і возити, дорого буде коштувати, щоб вивозити це сміття. Другий варіант – побудувати, ну тоді не було переробних підприємств, а сміттєспалювальний завод. Проте досі ні проекту, ні інвестицій, каже помічник міського голови Микола Ваврищук. Два останні роки міські чиновники лише досліджували склад та об'єм непотребу, який викидають хмельничани. Бо, запевняє, таких даних не було. Раніше ми не знали навіть чіткої кількості сміття, яке потрапляє на полігон. Це теж ніби проста річ, але не було ваги, ми встановили ваги і тепер ми чітко знаємо, скільки сміття. Скільки? На сьогоднішній день Хмельницький продукує трошки більше 90 тисяч тонн сміття в рік.
Основна складова хмельницького непотребу – органіка. Її взяли за основу для розробки концепції заводу. Обрали механіко-біологічну очистку. Планують харчові відходи компостувати, решту вторсировини сортувати та продавати на переробні підприємства. Наразі міська рада проводить тендер на розробку техніко-економічного обґрунтування будівництва. Саме там мають бути прописані вимоги до території забудови, доходи і витрати майбутнього підприємства. Результат планують отримати у липні. Після цього проведуть наступний тендер на виготовлення проектно-кошторисної документації. Будівництво заводу буде коштувати до 30 мільйонів євро. Це фактично ті кошти, які ми отримаємо в кредит від європейських інституцій під низькі відсотки і на довготривалий термін. Коли перейдуть до самого будівництва, у мерії не знають. Директор хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Владислав Кривенчук запевняє, вивозити сміття ще є куди. 4 роки назад полігону було додана земельна ділянка, 4 гектари. Вона зараз вже зменшилась, там на 4 гектари, трохи менше, десь коло 3. Але це є можливість для розміщення. Крім цього, є можливість підняття полігону доверху. Я думаю, що протягом 5-6 років хмельничани можуть спати спокійно. В обласній держекоінспекції кажуть, під час перевірок регулярно виносять приписи щодо порушення правил експлуатації полігону. Найбільша проблема – у недостатній площі для відходів. На наступному тижні хмельницьке сміттєзвалище чекає чергова екологічна перевірка. Надія Драганчук, Олександр Горішевський, Володимир Саприкін. Новини Поділля Центр. Про проблему утилізації сміття в Хмельницькому і не тільки ми поговоримо сьогодні під час нового медіапроекту команди UA. Суспільне мовлення та громадського руху «Чесно» – звіти наживо. О 19:20 у прямому ефірі телеканалу «Поділля Центр» хмельницький міський голова Олександр Семчишин протягом 52 хвилин відзвітує громаді про результати своєї роботи та відповість на ваші запитання. Ставити їх можете, зателефонувавши за номерами, які ви бачите на екрані. А вже зараз на сторінці «Поділля Центр» у Фейсбук пишіть свої коментарі та запитання з хештегом «Запитай Семчишина». Найцікавіше ведучі озвучать у прямому ефірі. Колишнього заступника голови об'єднаної територіальної громади краю засудили за одержання неправомірної вигоди. Про це повідомив керівник галузевого відділу прокуратури області Сергій Наконечний. За його словами, торік у листопаді жінка одержала 1500 доларів. За це пообіцяла вплинути на рішення медико-соціальної комісії про призначення групи інвалідності. Кошти отримувала частинами, і саме під час одержання другої частини обумовленої суми правопорушницю викрили на гарячому. У Хмельницькому міськрайонному суді особу визнано винною у вчиненні кримінального правопорушення. У межах санкції статті, яку їй інкримінували, жінка має сплатити 17 тисяч гривень штрафу. Майно злісних неплатників аліментів почали описувати мобільні групи Державної виконавчої служби на Хмельниччині. Вилучають нерухомість, транспортні засоби, земельні ділянки і побутову техніку. Після оцінки вартості майна їх продадуть на аукціонах, повідомляють в обласному управлінні Державної виконавчої служби. Кошти від реалізації підуть у рахунок погашення заборгованості зі сплати аліментів. Впродовж минулого тижня у Хмельницькому на утримання 11 дітей держвиконавці повернули понад 330 тисяч гривень. Чоловіка, який важко травмував хатнього крадія, засудили до 2 років обмеження волі. Про це повідомили в апеляційному суді Хмельницької області. Полонський райсуд кваліфікував дії підсудного як перевищення меж необхідної оборони. Досудове розслідування встановило, чоловік застав біля свого будинку невідомого, той розбив скло та намагався проникнути в оселю. Шваброю з металевим наконечником господар вдарив крадія, після чого той помер у лікарні. Рішенням суду винного звільнили від відбування покарання з іспитовим строком 2 роки. Безкоштовні обіди роздаватимуть хмельничанам 24 березня. Акцію організовують активісти громадської організації «Групіровка». За словами її представниці Марини Хачатряни, їжу роздаватимуть не лише малозабезпеченим містянам, а й всім охочим. Обід передбачатиме макарони, курятину, чай та каву. Захід триватиме від 14-ї протягом 1,5 години у 3 локаціях обласного центру. Одночасно подібну акцію влаштують у 16 українських містах.
Мы будем кормить людей, которые в этом нуждаются. Мы приготовили для этого определенное количество обедов. И завтра с 2 часов дня мы будем раздавать эти обеды. Также мы собирали одежду, у кого какие возможности есть. И то есть это все будет направлено на то, чтобы показать людям, что они ничем не хуже, чем мы. Наша акция будет происходить в 3 локациях. Это автовокзал, который находится возле Юности, это продуктовый рынок наш, и также это приют для бездомних на Ружичній. Це всі новини на цю годину. Побачимось.